По лінії фронту, що бачимо сьогодні? Зеленський сказав, що вдалося стабілізувати ситуацію на Харківщину, але надзвичайно важкий напрямок Покровський. Можна сьогодні робити висновок такий, що тоді, коли нам потрібна була допомога і зупинити наступ росіян, зокрема на Харківщині, нам дали стільки зброї, стільки можливостей, щоб ми саме той напрямок стабілізували. Щодо інших, яка далі може бути ситуація, які взагалі прогнози? Ну, щодо того, скільки нам дали. Реально дали, так, дійсно, в порівнянні з тим, що півроку нічого не давали, ну, майже нічого не давали взагалі, то тут ми отримали дійсно, ну, немалу кількість снарядів, певно, ще там техніку отримали, але сказати, що це може критично якось допомогти для того, щоб по всій лінії фронту вирівняти ситуацію, ну, звісно, що ні. Давайте згадаємо навіть з тими самими літаками F-16, ну, скільки вже часу зволікають. На жаль, в нас вже пілоти підготовлені, в нас є чудові можливості взагалі зрівняти весь наступ росіян, тому що, ну, вони зараз використовують перевагу в вигляді того, що вони просто нищать всю нашу лінію оборони КАБами, керованими авіабомбами. Більш того, вони вже займаються експериментами. От вони КАБ-3000 запустили декілька разів, вони це все показували. Тобто там тільки бойова частина тонна 200. Це просто, ну, шалена взагалі руйнівна потужність. І от вони там спокійно займаються от такими експериментами і, в принципі, ну, бійці нічого не можуть проти КАБів зробити, абсолютно, на жаль. Тільки молити Бога, щоб прилетіло десь мимо, або щоб десь укриття вони допомогли вижити. Так от, ми ж так само маємо радянські авіабомби, і якщо б в нас ці F-ки були певний час тому, то тої ситуації, яка зараз на фронті важкої, ну, її б не було. Тому що, що таке F-16? Це військова техніка, яка багатофункціональна для нас. Це літаки, які можуть запускати КАБи, і, тобто, зупинити будь-який наступ. Це літаки, які можуть знищувати з відстані російську авіацію, тому що дальність їх ракет повітря-повітря набагато ефективніше, ніж радянські. І це літаки, які можуть нам ще й перекрити небо над Україною, тобто шахеди і ракети, які летять, ще додатково засіб ПВО, що ми можемо збивати. Але з цим зволікають. Неодноразово президент Володимир Зеленський говорив про те, що так, нам дають допомогу, але, на жаль, майже на рік запізнюється. Все те, що ми зараз отримуємо, якщо б трохи раніше, то ми мали б набагато більше ефекту. Враховуючи те, що проти нас воює махіна величезна, 140-мільйонна, і Путін, в принципі, влаштовує те, що ми можемо перейти там ще на рік, на два війні, вони не шкодують людей, то, ну, в нас з цим величезні проблеми. Ми цінуємо кожне життя, ну, і ми розуміємо, що наші ресурси, саме от людські, ну, вони набагато менші, ніж російські. От тим часом з'явилися також нові кадри, зараз спробую також їх показати, про те, що на Білгорщині дуже сильно скаржаться, що знищили ППО. Там є такий діалог, що як ж тепер бути, вони ж не будуть ловити ракети, кажуть місцеві. Панцир С-1. Як думаєте, це вже є наслідки ось цих дозволів? І насправді, чи не буде тут і Росія, звісно, грати в іншу сторону, мовляв, ага, Україні можна там поки що бити на 100, ми поставимо на 150 кілометрів. От як в цьому плані може Україні дійсно вдаватися, вражати? І чи настільки можна вірити, що там в Росії, ну, скажімо, тупі, тупоголові, що вони, можливо, досі тримають щось дуже близько до кордону? І тут цікаво, наскільки вони оперативно зможуть змінити ситуацію? Ніколи не можна ворога сприймати як за ідіота, тому що це перший крок до поразки. Все ж таки, ну, так, звісно, радянська військова махіна, вона в Росії десь більше має відсоток, ніж адекватні офіцери, які приймають хороші рішення, але тим не менш, бойові офіцери, які мають хороший досвід, які вміють тактично десь на полі бою приймати певні такі швидкі рішення і воювати грамотно, в них є.
Знаєте, я регулярно їжджу на фронт, передаю допомогу нашим різним підрозділам. Ну, звісно, що кожного разу спілкуюсь, і навіть в наших офіцерів очі палають, коли такий цікавий супротивник з'являється на тому боці. Їм цікавіше з ним воювати, ніж просто, знаєте, хвиля за хвилею ті м'ясні штурми. Тим не менш впевнений, що наші всіх врешті-решт переб'ють, але зараз навіть не про це. Якщо проаналізувати пару місяців роботи і БПЛА, і ракетних підрозділів наших, то ми побачимо інформацію, яка в відкритих джерелах і на Росії, і в Україні є, що стабільно вибиваються якраз засоби протиповітряної оборони Російської Федерації. І це як там такі комплекси, як С-300 та більш дороговартісні сучасні С-400, так і різні панцирі і інші різні засоби ППО, які постійно, в принципі, давали перевагу росіянам. Я так розумію, що перед застосуванням F-16 є завдання все це повибивати. Звісно, що в них комплексів ще достатньо. Але будемо сподіватись на те, що от це російське розгильдяйство, воно десь все ж таки буде нам трохи допомагати, бо і з логістикою в них будуть певні проблеми, і з швидкістю прийняття рішень будуть певні проблеми. Ну і плюс, якщо вони вже розуміють, що вони не можуть десь от як в Білгороді ставити свої системи ППО, треба їх відтягувати вглиб території, а це говорить про меншу вже ефективність самих цих комплексів ППО. Чекаємо про хвалену махіну С-500, про яку вони поки що говорять. Зазвичай фраза та сама, що це аналоговнітна військова техніка. Ну, але ми вже бачили, скільки цих аналоговнітної техніки залишилось назавжди вже на території України.